Проект «Легальна зайнятість. Перешкода для трудової експлуатації» має на меті збільшити поінформованість суспільства щодо цієї проблеми. Пройшло, до речі, 36 семінарів, тренінгів по всіх районах. Ще залишається 4, які пройдуть на наступному тижні. Це буде цифра 36. Приблизна кількість людей, які прийняли участь в цих семінарах, тренінгах, безпосередньо це безробітні. Це близько 400 осіб. Окрім цієї групи, також працював проєкт з фахівцями, які задіяні в діяльності попередження торгівлі людьми, попередження нелегального працевлаштування. Це фахівці служби зайнятості, це представники соціальних служб, представники закладів освіти і управлінь освіти та науки. Партнери проекту, а саме Хмельницький обласний та міський центри зайнятості, проводять активну роботу не лише з безробітними, а й з роботодавцями. Зрозуміло, що проводяться заходи як з безробітними стосовно законного оформлення трудових відносин, так і з роботодавцями. До прикладу, в цьому році з роботодавцями проведено більше майже 500 семінарів, на яких наголошувалося про дотримання трудового законодавства при оформленні трудових відносин з працівником. Для безробітних також проведено дуже багато семінарів для того, щоб довести до людини необхідність узаконення відносин з роботодавцем. Сьогоднішнє законодавство створює ситуацію, у якій вигідніше працювати нелегально. Я з багатьма мав роботодавцями розмову. Вони кажуть, дай сьогодні драконівське податкове законодавство, дай сьогодні от драконівське законодавство про пенсійне страхування в частині сплати страхових внесків. Дай нам сьогодні невигідно сьогодні десь стіні виводити і так далі. Десь вони там показують свої відповідні розрахунки. І десь свою позицію вони відстоюють і так далі, і так далі. Але я вважаю, що навіть і до цього все рівно йде, тому що все рівно буде низка проведених реформ. Однак не єдині закони потрібно змінювати, впевнені у Департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації. Нам потрібно змінити психологію. Психологію як працівника, так і самого роботодавця. Якщо ми психологію не змінимо, і це в умовах децентралізації влади, коли нам прийдеться області самі заробляти на себе, виводити з тіні, легалізувати трудові відносини, і тим самим і зменшувати ризики трудової експлуатації, ми без зміни психології нічого не зможемо зробити. Шестимісячна клопітка праця на теренах Хмельницької області дала перші результати. Ми досягли запланованих результатів. Ми планували, що десь 40-45% з осіб, які до цього погоджувалися на пропозицію працювати нелегально, якщо їм пообіцяють високий заробіток, 40-50 осіб після заходів все ж таки переглянуть свою якби позицію і, може, скажуть ні. І так і вийшло. Ми спостерігали за учасниками заходів, спостерігали і опитували через анкетування і інтерв'ювання, і бачимо, що саме цей результат досягнений. Та попри це, представники проекту припиняти інформаційну роботу не збираються і ще раз нагадують хмельничанам про основні моменти, які мають насторожувати при працевлаштуванні. Висить оголошення, яке оформлене вже невірно. Нема адреси, лише там працевлаштування в Польщі, яскравий листочок, мобільний телефон. Звертайтеся. Це вже порушення навіть елементарних правил оформлення оголошення, на якому має бути, на таких оголошеннях має бути вказана адреса, має бути вказан суб'єкт, який пропонує цю послугу, має бути вказаний номер ліцензії. Надія Білова, Володимир Паламар для інформаційного випуску.